зазначив міністр освіти і науки України Оксана Лісовий, що основні напрями галузі – це комплекс безпекових питань та відповіді на виклики воєнного стану, зміна культури в освіті, перегляд підходів до освітнього менеджменту та питання популяризації професійно-технічної освіти та підвищення її якості вищої освіти. Однак, перше головне завдання, яке я озвучив міністр Новий і його команда – це офлайн навчання у закладах освіти. Надання можливості нашим дітям навчатися офлайн – ключове завдання для всіх освітян, представників виконавчої влади та місцевого самоврядування всіх рівнів. Це питання є дуже актуальним, оскільки діти, які навчаються онлайн, вони не проходять належну ступінь соціалізації. Крім того, це питання економічне. Діти, які сидять вдома, вони тим самим відволікають своїх батьків. Економічно активне населення, вивільняючи робочу силу із регіону і територіальних громад. Станом на сьогодні по дошкільній освіті Полтавської області, як ви бачите, у нас всього 599 закладів дошкільної, в яких навчається 35 тисяч дітей, в тому числі 1595 внутрішньопереміщених осіб, ще 2171 дитина перебуває за кордоном. Також 4,5 тисячі педагогічних працівників, з яких 46 внутрішньопереміщених осіб та 91 працівник перебувають за кордоном. Як ви бачите, офлайн і змішано у нас 225 та 133 відповідно, порівняно із початком навчального року, з 1 вересня. Ця цифра збільшилася набагато, тому що на початку 46 дитячих садків працювали очно, 37 лише змішано. Так само у нас покращилась ситуація у загальної середньої освіті. Всього у нас 528 закладів. Ви бачите дані по кількості дітей, в тому числі внутрішньопереміщених осіб, педагогічних працівників, кількість педпрацівників числа внутрішньопереміщених осіб. Тут також у нас позитивна динаміка. У нас на початок року було 311 шкіл, які працювали очно і змішано. Як ви зараз бачите, сьогодні кількість таких шкіл становить 371 заклад середньої освіти.